Захід важливий, це в першу чергу героїзація бійців, які захищають нашу державу. Це пам'ять людська за тих, хто захищав нашу Україну в минулі віки і зараз. Я сам танкіст. Для мене, я скажу, що тут, що там, Україна одна. Дуже я радий, що ми є, що ми можемо виходити і хлопцям віддати честь, яких зараз немає тут. І це свято, і всі патріотичні свята потрібні для України, так як воно піднімає і дух наших місцевих жителів. І ми пам'ятаємо тих героїв, які віддали своє життя за нашу незалежність, за суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.